До побачення. До побачення. Так. Так, доброго дня усім. Як мене чутно? Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, продовжуємо формат роботи такий же самий, як і був вчора. Коментарі сьогодні, коментарі про евклідові простори. Лекція. Так, зараз пару хвилин почекаємо, поки хто хоче приєднатися, приєднається. Добрий ранок. Так, мене добре чутно? Так, вас чутно добре. Значить, так само, значить, давайте там хто-небудь старости, пару дівчат, залишайтеся на зв'язку, щоб мені піддакувати. Добре. Погоджуватись з моїми думками або не погоджуватись. Ці решта включають мікрофон по мірі того, як їм треба буде щось запитати. Або мені теж сподобалось, там хто вчора, Галина, є сьогодні Галина? Вона, мабуть, запізнюється. Запізнюється. Ну, коротше, Галина вчора... Вона написала, що вона є. Ага, є, да. Галина вчора слідкувала за цим, за чатом, там теж, якщо можна, хто там це, слідкуйте за чатом, бо мені, чесно кажучи, ще трошки важкувато з усім цим обладнанням розібратися. Добре, будемо слідкувати. Хто там буде за чатом слідкувати, включайте мікрофон, кажіть, які питання будуть. Сьогодні дивлюся менше людей. Тому що ще зайдуть. Ні, так вже ж 12. Вчора 9:40 вже були всі. А, ні. Да, вчора рано встали, сьогодні все. Так, ну що? Поїхали і побігли. Так. Байте. Так, я дивлюся, там я не знаю, дівчата, хто там з Сонією Дрозд? Вона війшла чи не увійшла? Бо я щось... Вона щось намагається підключитися. Так, вона тут. Софія Дрозд тут, так? Да? Добре. Все тоді, так, демонстрація екрану. Ага, все, чекаю. Так, всім видно? От так. Так, дуже добре видно. Все, тоді поїхали. Значить, сьогодні ми говоримо про евклідові простори. Ну, насправді це... Знову ж таки, у нас певним чином евклідові простори – це те, вже та абстракція, до якої ми прагнули, коли розглядали звичайний тривимірний векторний простір із звичайним скалярним добутком. Тобто це наша оця мета, до якої ми підійшли. І так, евклідовим простором ми його навіть спеціально будемо… Так, курсор видно, як у мене рухається, чи ні? Так. Значить, евклідовим простором спеціально от навіть є таке з подвійною рискою, позначається, да?
називається векторний простір над полем дійсних чисел. Векторний простір L над полем дійсних чисел. І лише над полем дійсних чисел. Не над полем комплексних чисел, не над яким полем там типу ZP, а лише над полем комплексних, лише над полем дійсних чисел. Значить, і на цьому векторному просторі зафіксована ще додаткова, так би мовити, алгебраїчна структура, це білінійна функція А. На цьому векторному просторі зафіксована симетрична білінійна функція А. Ця білінійна, симетрична білінійна функція має також бути додатньо визначеною. Тобто це і є ваш звичайний скалярний добуток. Тобто це функція, це додатньо визначена симетрична білінійна функція, яка є скалярним добутком. Значить, надалі ми позначення А забираємо і залишається просто у нас, от так як ми звикли позначати раніше, просто в дужках, круглих дужках X, Y. О, як гарно півники співають. Так, поїхали далі. Значить, матриця. Значить, важливе значення в евклідових просторах має так звана матриця грама від векторів. G від А1, А2 і так далі, АК. Значить, це просто матриця, складена з попарних скалярних добутків оцих векторів. Тобто вектори впорядковані 1, А2, АК. Значить, на місці, наприклад, 1, 2 стоїть скалярний добуток вектора А1 на вектора 2. Тут, я думаю, питань немає, все зрозуміло. Ну і окрім матриці грама, має для нас важливе значення також визначник грама. Має також для нас значення визначник грама. Ще, от, можливо, трошки забігаючи наперед, що це за матриця грама, як на неї дивитися. Якщо А1, А2 і так далі, АК, ці вектори утворюють базис векторного простору, то матриця грама по факту у вас перероджується, ну точніше, вона стає тоді матрицею оцього скалярного добутку, як симетричної білінійної функції. Вона стає матрицею скалярного добутку, як симетричної білінійної функції. Так, ну і має місце теорема 118. Значить, для довільної системи векторів визначник грама, він завжди невід'ємний. Визначник грама, він завжди невід'ємний. Причому рівність має місце тоді, лише тоді, коли система є лінійно залежною. Тобто строга нерівність відбувається тоді, лише тоді, коли система векторів А1, А2 і так далі, АК є лінійно незалежною. Да? Так, і доведення. Доведення, знову ж таки, тут лише невеличкий коментар. Значить, якщо у вас виберете, якщо у вас є якісь вектори дають лінійну комбінацію нетривіальну, що у вас виходить 0, то ви берете, складаєте, домножаєте на вектор AG і отримуєте, що такі ж самі лінійні, що така ж сама лінійна комбінація має місце і між відповідними рядками. Така ж сама комбінація має місце між відповідними рядками матриці грама. А це означає, що тоді визначник буде дорівнювати нулю. Тому що у нас є властивість визначника, яка говорить про те, що визначник рівний нулю тоді і лише тоді, коли деякий рядок або деякий стовпчик є лінійною комбінацією інших рядків або стовпчиків. Да? Ну, тобто або є нетривіальна лінійна комбінація. Значить, цим ми розібралися, да? Значить, теорема 118, що яка б система векторів не була,
лінійно-залежна, лінійно-незалежна, визначник грама від цієї системи завжди у нас невід'ємний. Є дорівнює нулю, тоді лише тоді, коли система векторів є лінійно-залежна. Так, тепер далі. Наша основна мета, для чого ми вводимо скалярний добуток, це... Так, зараз хвилинку почекайте. Щас. Зустріч. Боже мій. Так, хто там? Щас. Вибачте. Ага, все, там дата не та. Все, дякую, хто там. Зараз вибачайте. Там теж дякую, слідкуйте, хто там слідкує за телеграмом. І так, значить, навіщо нам скалярний добуток? Скалярний добуток нам для того, щоб ми могли вести метрику. Для нас важливо вести метрику в векторному просторі. І для того, щоб вести, тобто нам для цього потрібен скалярний добуток. І, значить, є з метрики нам потрібна довжина вектора і кут між векторами. Значить, коли ми це зможемо вести, тоді все у нас буде добре. Ну і довжина у нас буде вводитись, значить, довжина вже буде відрізнятися позначення від того позначення, яке у нас було для векторів, будемо писати з подвійною, так би мовити, в подвійному модулі. Будемо писати в подвійному модулі, значить, що таке норма вектора, да, будемо називати це нормою вектора або довжина, значить, це корінь квадратний з визначника матриці грама від цього вектора. Да? Тобто це звичайний корінь квадратний скалярного квадрату вектора х на вектор х. Тепер, для того, щоб ввести поняття кута, нам необхідно довести нерівність Кощі-Буняковського. Чому? Тому що, знову ж таки, підказка з того матеріалу, який ми вивчали в першому семестрі про звичайні простори, полягає в тому, що ми кут визначаємо через косінус кута. Тобто кут між векторами ми визначаємо через косінус кута. А для цього ми маємо довести нерівність Кощі-Буняковського. Значить, доведення нерівності Кощі-Буняковського випливає з теореми 118, а саме з того, що визначник матриці грама більше рівне за нуль. Значить, в якості легкої вправи ви просто розпишіть визначник двох векторів х і y, розкрийте цей визначник, і ви побачите, напишіть, що він більше рівне за нуль, і ви якраз отримуєте оце співвідношення, яке у вас буде виходити. Ви якраз отримуєте оце співвідношення, яке у вас буде виходити. Так. Добре. Значить, тепер рухаємось далі. Значить, нерівність Кощі-Буняковського нам дозволяє ввести поняття косінусу кута між векторами. Чому? Тому що ми довели, що модуль скалярного добутку двох векторів х, y не перевищує добутку модулів цих векторів. А отже, за косінус кута між векторами ми можемо прийняти частку скалярного добутку і добутку довжин або норм цих векторів.
Наше зауважимо, що як це випливає з нерівності Коши-Буняковського, останнє співвідношення завжди до того ж однозначно визначає кут між векторами. Поняття ортогональності, яке ми давали раніше, тобто, щоб значення симетрично-білінійної функції від цих двох векторів було рівне нулю, також зберігається. Так? Далі, має місце теорема. Так, хорошо, давайте. Питання по цьому є, про косінус, от до цього моменту, що про скалярний добуток, про норму. Є питання? Немає. Ні. Немає, добре. Тоді рухаємось далі. Значить, теорема Піфагора. Це звичайна теорема Піфагора, що, пам'ятаєте, сума векторів геометрично у нас являє собою або діагональ паралелепіпеда, так, або третю сторону трикутника, якщо вектори побудовані один за одним. Так? Значить, у нас в теоремі Піфагора обов'язкова умова, що вектори х і y мають бути ортогональними. Що вектори х і y мають бути ортогональними, значить їхній скалярний добуток х на y дорівнює нулю. Значить, це співвідношення доводиться легко і просто за означенням. Що таке квадрат норми? Це скалярний добуток х плюс y на х плюс y. Розписуємо через, враховуючи, що скалярний добуток у нас білінійна функція, розписуємо, враховуємо, що добуток х на y дорівнює нулю, і отримуємо оце співвідношення. І отримуємо ось це співвідношення. Так само, значить, легко і просто довести нерівність трикутника. Значить, для довільних векторів x, y виконується ось ця нерівність. Подивитись, в принципі, також якості легкої вправи з використанням нерівності Коші-Буняковського. Подивитись на рівність Коші-Буняковського, тобто обмеження на модуль. Тобто ви розглядаєте, от щоб довести на рівність трикутника, ви розглядаєте квадрат норми суми двох векторів. Тобто от ліву частину цієї нерівності підносите до квадрату, записуєте через скалярний добуток, розкриваєте дужки і враховуєте, що скалярний добуток не менше, ніж добуток норм. Підставляєте, отримуєте, згортаєте формулу, отримуєте квадрат правої частини цієї нерівності. Значить, система векторів, нагадаємо, А1, А2 і так далі, АК називається ортогональною, якщо вектори цієї системи попарно ортогональні. І має місце теорема 122. Значить, будь-яка ортогональна система ненульових векторів евклідового простору є лінійно незалежна. Значить, як доводиться це твердження? Методом від супротивного припускаємо, що у вас система лінійно залежна, а отже, це означає, що існує якась лінійна комбінація, не всі коефіцієнти, в якій рівні нулю, і тоді домножаєте на вектори всі і дивитесь, як у вас буде виходити. Тобто методом від супротивного. Так, далі. Значить, ось тепер ми переходимо наступне, це процес ортогоналізації Грамма-Шмідта. Значить, це абзац, який завершується сторінка 140. От на даний момент, значить, це процес ортогоналізації Грамма-Шмідта. Тобто, якщо у нас
Задано лінійно незалежна система F1 і так далі, FK, то цю систему можна ортогоналізувати. Тобто можна отримати таку систему векторів, які будучи попарно ортогональні, які будучи породжувати той же самий простір, що і вектора F1 і так далі, FK. Ви просто шукаєте у вигляді. Значить, є, кожен вектор є катий, дорівнює лінійні комбінації попередніх векторів плюс FK. Тобто для вектора E1 ми просто пишемо, що E1 дорівнює F1. Тобто перший вектор покладається таким же самим, як і F1. E1 дорівнює F1, а всі решта шукаються ось за в індуктивний спосіб, використовуючи ось цю формулу. Значить, і тут легко і просто ці коефіцієнти шукаються ось за формулою лямбда і дорівнює мінус FK та ієта поділити на ієта є ієта, скалярний добуток. Значить, там у нас в практичних заняттях процес ортогоналізації Грама-Шмідта є розписаний, коли перейдемо до практичних, тоді подивимось. Значить, база евклідового простору, в якому скалярний добуток має нормальний вигляд, називається ортонормованим. Значить, який це нормальний вигляд? Пригадуйте, з попереднього нашого з вами запису, вчора ми розглядали, значить, нормальний вигляд – це коли коефіцієнти біля квадратів невідомих стоять одиниці. Да? Тобто, коли у нас нормальний вигляд скалярного добутку – це той, до якого ми звикли у звичайному вигляді. Да? Тобто скалярний добуток векторів x і y – це буде x1 на y1, плюс x2 на y2, плюс і так далі, плюс xn на yn. Тобто це тобто той звичайний скалярний добуток, до якого ми звикли. Ну і щоб все це підсумувати, мабуть, зробити резюме всьому цьому, сформульовано твердження 13. Твердження 13, значить, ще раз, хоч пів секунди організаційний момент. Зараз, от як я вам зараз розповідаю, це у нас твердження 13. Чому? Тому що я буду електронний конспект виправляти, він вже виправлений, я частково, я його ще не викладав, і там вже нумерація трошки посунулася. І так, має місце твердження 13, значить базис Е1 і так далі. Значить, наступні твердження, наступні властивості базису Е1 і так далі, n евклідового простору Ен є еквівалентним. Аж нагадую, це n означає розмірність евклідового простору або розмірність векторного простору. Значить, базис Е1 і так далі, n є ортонормованим. Це рівносильно тому, що скалярний добуток в цьому базисі має ось цей наш звичайний стандартний вигляд. Сума добутків відповідних координат. І це рівносильно третьому твердженню, що скалярний квадрат в базисі E1, EN має вигляд, тобто скалярний квадрат вектора буде ось такий. Значить, четверте, значить, нагадую, ще сьогодні ми говорили про те, що матриця Грама, якщо у вас вектори E1 і так далі, EN утворюють базис, то матриця Грама цієї системи векторів – це просто матриця з білінійної функції. І якщо у вас білінійна функція задається ось таким чином, або відповідно до неї квадратична функція задається ось таким чином, то матриця Грама цієї системи векторів є просто одиничною. Значить, це теж саме рівносильно тому, що скалярний добуток базисних векторів визначається символом Кронекера, нагадую, дельта і жіте дорівнює одиниці, якщо і дорівнює жі, і дорівнює нулю, якщо і не дорівнює жі. Да? Тобто скалярний добуток двох векторів з базису рівне одиниці, якщо це один і той же вектор, і рівне нулю, якщо це два різних вектори. Ну і шосте, все те ж саме, те, що рівносильно, це що вектори E1, EN є попарно ортогональними, і довжина кожного з них дорівнює одиниці. Так, з цього приводу питання є. Значить, оце те, про що ми
поговорили. Давайте, якщо є питання, задавайте, якщо ні. Так, в принципі, напевно, ні. Питань нема. Добре. Тоді, значить, згідно з далі, от наша теж лекція, що згідно з загальною теорією, в довільному скінченно-вимірному евклідовому просторі існує ортонормований базис, до того ж, не єдиний. Значить, ми доводили, пам'ятаєте, от перед методом Лагранжа, ще коли були стаціонарні лекції в аудиторіях, що ми доводили, що якщо у вас є симетрична білінійна функція, то завжди існує аортогональний базис. Оце цим твердженням ми і користуємося. Значить, якщо є один і так далі n ортонормований базис і F1, Fn деякий інший базис, то за теоремою 108, давайте подивимося, що це у нас за теорема 108, ось це теорема про перехід від базису Е до базису Б, що у нас здійснюється ось таким чином, що тут матриця переходу транспонована на матрицю в старому базисі, на матрицю переходу від старого до нового. Значить, ось за цим твердженням матриця грама векторів нового базису F1 і так далі, Fn, це буде матриця переходу. І оскільки і на матрицю оцю є, чому є? Тому що у нас ортонормований базис, тобто за властивістю 4 його матриця грама у вас дорівнює є. А що це дорівнює просто матриці переходу від базису Е до базису F транспоновано на матрицю переходу від Е до F, тому що тут стоїть одинична матриця. Ну і тепер, значить, якщо базис у нас Е1, Ен був ортонормований, то коли у нас і базис F1, Fn буде ортонормований, тоді лише тоді, коли матриця переходу транспоновано помножити на цю ж матрицю переходу, буде одиничною. Такі матриці мають спеціальну назву за означенням 111. Матриця S, квадратна матриця порядку N над полем R дійсних чисел, називається ортогональною, якщо виконується ось це співвідношення. Значить, ще раз звертаю вашу увагу, що тут саме стоїть поле R дійсних чисел. Тому що, якщо пам'ятаєте, знову ж таки, коли ми ще стаціонарно проводили лекцію, то я вам казав, що всю цю теорію, яку ми розповідаємо для скалярних добутків над полем дійсних чисел, можна також розвинути для векторних просторів над полем комплексних чисел. Але тоді там скалярний добуток є полуторалінійна функція, півторалінійна функція, да? І тоді матриця S, от як аналогічна матриця, буде називатися не ортогональною, а унітарною. Так, означення 111 зрозуміло, так? Значить, матриця S називається ортогональною, якщо виконується ось таке співвідношення. Значить, ну і тепер значить, так само це легко і просто побачити. Я навіть тут доведення написав твердження 14, що наступні властивості матриці S є еквівалентними. Тобто матриця S є ортогональною, а за означенням це S транспоновано на S дорівнює одиничній. Друга умова, що можна поміняти місцями матрицю S з її транспонованою, все одно буде одинична матриця. Третя умова, що обернена до матриці S збігається з її транспонованою. Тепер четверта і п'ята умови. Як їх можна розуміти? Тобто, ну, якщо їх розписати більш детально, ви побачите, але що це означає? От четверта і п'ята умови, твердження 14. Вони означають, що якщо ви візьмете будь-які два рядки або будь-які два стовпчики
і знайдете їхній скаляр в матриці S, візьмете будь-які два рядки або будь-які два стовпчики і знайдете їх скалярний добуток, то він буде дорівнювати одиниці. Якщо ви взяли один і той же рядок або один і той же стовпчик, і буде дорівнювати нулю, і буде дорівнювати нулю, якщо ви взяли різні рядки або відповідно стовпчики. Значить, четверте говорить про рядки. Ну, здається, про рядки. Ну, да, четверте про рядки, а п'ята те ж саме про стовпчики. Тобто четверта властивість, берете будь-які два рядки, шукаєте їхній скалярний добуток, тобто сума добутків відповідних елементів, і у вас буде одиниця, якщо ви взяли один і той же рядок, і нулю, якщо ви взяли два різних рядки. Так само п'ята властивість про стовпчики. І шосте твердження, да, значить це все еквівалентно. І шосте твердження, те, про що ми по факту, те твердження, той факт, який призвів до цього поняття введення ортогональних матриць, що матриця S є ортогональною, якщо це є матриця переходу між двома ортонормованими базисами. Значить, також ствердження 114 випливає властивість, ну, з означення з цієї рівності, з цього випливає, що визначник, ми пам'ятаємо, що визначник добутку дорівнює добутку визначників, і визначник транспонованої матриці дорівнює визначнику матриці. Значить, можна взяти від лівої і правої частини цих рівностей, знайти цієї рівності, знайти визначник. Визначник одиничної матриці дорівнює одиниця, а тут у вас буде квадрат визначника матриці S. Отже, добуваємо корінь квадратний, маємо, що визначник матриці S завжди у нас дорівнює плюс-мінус одиниці. Проте це не виконується навпаки. Тобто, якщо ви берете визначник деякої матриці, і він випадково виявився одиниця або мінус одиниця, це зовсім не означає, що матриця S, яку ви взяли, є матрицею є ортогональною матрицею. Зрозуміло, да? Значить, в ортогональної матриці визначник дорівнює плюс-мінус одиниці, але навпаки не виконується. Так. Далі, наступне, про що ми зараз хвилинку поговоримо, це про... Так, ну зараз хвилинку, давайте я подивлюся. Так, у нас залишилось 7 хвилин, да? Ну, добре, давайте, що встигнемо, зараз розберемо. Що не встигнемо, тоді залишиться на наступний раз. Чи давайте все, мабуть, на цьому завершимо, тому що 7 хвилин, якщо, то ми... Ні, я просто їх обіцяв відпускати. Питання таке. Сьогодні будемо продлівати сеанс, тобто перезагрузити ще раз? Чи? Сьогодні ні. Сьогодні ні. Ну, добре, все. Тоді давайте ми на цьому завершимо. Якщо у вас є якісь питання, задавайте. І тоді завтра, значить, швидше за все, тоді завтра ми завершимо оцей евклідові простори. Ось у нас залишилось півсторінки. І в четвер поговоримо про практичне заняття номер 5. Так, добре, включайте мікрофон. У кого є питання, що по цьому, які у вас питання є, задавайте. Дівчатки, мальчики, які питання? Поки ніхто не питає. Так, в чаті питань нема. В чаті питань немає. Добре, значить, ще раз тоді буквально про що ми сьогодні поговорили. Це те, що евклідів простір – це дійсний векторний простір, тобто векторний простір над полем дійсних чисел.
з визначеною, з фіксованою на ньому додатньо визначеною симетричною білінійною функцією, яка називається скалярним добутком. Наше для цієї функції для нас має важливе значення матриця Грама та її визначник. Визначник матриці Грама у нас завжди невід'ємний, звідси у нас випливає, ну і взагалі от про норму вектора можемо говорити, про нерівність Коши-Буняковського, все це дозволяє нам говорити. І ми вивели властивості ті, які у нас були для звичайних просторів зі скалярним добутком. Тобто має місце теорема Піфагора, нерівність трикутника. Значить, довели твердження, що будь-яка ортогональна система нульових векторів є лінійно незалежною, і процес ортогоналізації Грамма-Шмідта. Да? А також розглянули, що таке ортонормований базис і ортогональні матриці. Хорошо, давайте, там ще є 4 хвилини, от дивлюся, показують, кого якісь є питання, якщо задавайте. Там в цьому в телеграмі, здається, все, в телеграмі нічого немає, в цьому в чаті є питання? Нема. Нема. Ну що, тоді все, так? Будемо на цьому завершувати. Так, ну зараз хвилинку. Так. А, кажуть, що зараз буде питання. Да, хорошо. Хорошо, тоді чекаю. Так, давайте, що там? Дівчатки, мальчики, що там, де питання, яке я? А тут питають, чому ви кожен раз створюєте нову конференцію, якщо можна перезапускати одну і ту саму? Ну, мені так зручно, я її викидаю в чат останньої на цьому. Поки що мені так зручно. Воно... По-перше, там вся справа в тому, що там же ж час треба змінювати і так далі. Я краще, знаєте, от нова конференція є. Все одно ж там запис іде, не знаю, що там Сергій Володимирович, він, я йому вже скинув, він там десь опрацьовує ту вчорашню нашу зустріч, і воно, він опрацьовує вчорашню зустріч, і коли там викладаєш, воно, коротше, записуються ті дані, які я вожу щоразу нові, тому давайте, поки я буду викидати, так буде краще. Бо... Тут ще питають про РСО, як ми будемо заробляти бали. Ой, да ну не знаю, як ми будемо заробляти бали. Поки що не знаю. Якщо у вас... якщо ми зустрінемось, ще вийдемо в семестрі, то тоді там буде контрольна робота. Якщо ні, то буде, мабуть, на сайті, на якомусь я створю тести онлайн, і тоді напишете ті тести і отримаєте свої бали дистанційно. Ну, ми вже точно не вийдемо. Ну, значить, тоді, а наказ є з цього приводу, що вийдемо, не вийдемо? По КПІ наказу нема, але від імені Міністерства освіти вже... Ну от поки немає вже... наказу, поки по КПІ нема наказу. Був наказ тільки від Міністерства освіти про те, що всі будуть здавати дистанційну сесію. Ну, я чекаю наказ від керівництва. Міністерство все дуже добре, але все одно там... Да, воно може якось якісь нюанси і так далі. Так, вже залишилось менше хвилини, значить, якщо, то задавайте решта питань в телеграмі. Ну, тоді... Дякую вам за лекцію. Так, да, і вам дякую. Все, тоді, дякую. До побачення. До побачення. До побачення. Дякуємо. Дякуємо, до побачення. І вам дякую, до побачення. Так, ось там. Okay.